У Києві затримали росіянина, який разом із спільниками пограбував ювелірну крамницю. Це сталося 2 місяці тому, тоді загинув охоронець. Ще одного зловмисника впіймали в Одесі. Третій член банди, за інформацією слідства, утік до Росії. Всі матеріали направлені до Інтерполу для оголошення міжнародного розшуку. Вони всі громадяни Російської Федерації. Той, що був затриманий раніше, вже був засуджений на території України за розбійний напад до 8 років позбавлення волі, але відсидів трохи більше 3.